та відважний полковник, люблячий та старанний сім'янин. Саме так відгукуються рідні та друзі про загиблого на війні героя, полковника Миколу Красівова. Військовослужбовці сьогодні провели в останню путь у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері в Мукачеві. Я його пам'ятаю веселим, щасливим, жизнерадісним. Людина, в якої було багато планів на життя, який дуже любив свою сім'ю, дітей. Сашку, Тьомку, Еміку, кохав свою дружину, Стелу і спішив жити. Завжди прийде на допомогу. Гарний сім'янин, сім'я у нього була понад усе. Гарний тато. Дуже хороша, порядна людина. Ще не так обідно, що хорошою людиною, культурною. Ще на свадьбі у них була, коли свадьба була у них. Віддати шану та провести в останню путь полеглого на війні командира 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади Миколу Красівова прийшли сотні людей. Серед них – рідні, друзі, військовослужбовці та місцеві жителі. Чоловік мужньо та відважно захищав батьківщину від ворога з перших днів війни. Військовослужбовець загинув 19 листопада 22-го року. Сьогодні проважаємо останній путь. Як не страшно говорити ці слова, але ми повторюємо в останній путь прекрасну, чудову людину, нашого собрата, людину, яку знали ми всі, і переповнений собор, і люди, які не помістилися в собор, свідчить про велику повагу, любов полковника Миколая, який зараз бездиханно лежить на середині храма. Ця людина запам'яталася багатьом як добра, прекрасна, високоморальна, щира людина, яка в будь-який час готова була відкликнутися на допомогу. І кожен з нас це відчув у своєму житті, чи прямо, чи косвенно. Зараз ми бачимо убити горем стареньку маму, жінку, дітей, яким так потрібна зараз батьківська опіка, батьківське плече. І два сина в скорботі, і маленька донька зараз стоїть коло гроба. І через декілька хвилин, коли закінчиться відпівання, тіло буде предане землі. Микола Красівов із перших днів війни знаходився на фронті та старанно виконував свої задачі. Військовий до останнього боровся за вільну Україну та назавжди залишиться героєм. Вічна йому пам'ять.